На дворі весна, на Закарпатті знову випав сніг. Сильний вітер, який його супроводжував на Виноградівщині, знову наробив чимало лиха. Зокрема, повирвало скрінням дерева та попадали електричні опори. Чимало шкоди буревій наробив на вулицях Виноградова. В одному з центральних парків обірвані дроти, електромереж лежать на пішохідній зоні. У суботу та неділю сильний поривчастий вітер ламав також дерева. Дуже біда настала тут, на Виноградівський район, тому що вивертало дерева всі. Стовби, от в деяких місцях, кажуть, криші позривало від людей. Місцеві кажуть, негода наробила біди практично в цілому місті. Погано дуже була погода, вітряно було. У мене ялинку таку велику знесло з корінням, і ще її не розібрала. Погано, навіть чого, не то природні явища, та що з ними зробиш? Із дерев ветки були ледяні, та вітер дув, та падали і ветки, такої якби збивав хтось веточки тут і всі. Люди зауважують, таких наслідків негоди давно не бачила. Такого не було, навесні майже не було. Може, років десь 5 було, тако що снігопад був велик. Але такого ніколи не очікував. Дивіться, як дерева повалило. Добре, що нема ніяких тих бід, що не побило люди. Ну, погода може чекати хоч що. Наробила біди негода і в інших населених пунктах краю. Десятки сіл залишилися без електрики. Загалом впродовж 17 та 18 березня працівниками ДСНС було здійснено 9 виїздів на розкрижування дерев у Великоберезнянському, Виноградівському, Ужгородському, Тячівському, Перечинському районах та місті Мукачево. А у селі Полянська Гута, що на Перечинщині, під вагою снігу дерево завалилося на будівлю місцевої церкви.